У нас завершено весняні канікули, і з сьогоднішнього дня розпочався навчальний процес. Учні 5-11 класів, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, навчаються в одеських школах дистанційно. Що стосується 1-4 класів, то нами було проведено опитування батьків і визначено, що 167 класів початкової школи в нас навчатимуться вдома. За вибором батьків, це 5555 одеських дітей. Крім того, школа номер 100 прийняла рішення і повністю всі 1-4 класи займаються дистанційно. Якщо у вас є таке бажання, але якимось чином, через якісь причини, його не задовольняють заклади освіти, пропонуємо вам звертатися до нашого департаменту за номером телефону 725-35-93, для того, щоб ми могли оперативно допомогти вам у цьому процесі. Що стосується дошкільних навчальних закладів, то вони працюють сьогодні в штатному режимі. Закрито в нас два дитячих садочки, 154-й та 75-й, більш ніж 30 груп в окремих садках закрито через захворювання на ГРВІ та ковід. Але, тим не менше, ми розуміємо, що маленькі діти мають відвідувати дошкільні навчальні заклади, і вони будуть працювати з отриманням всіх санітарно-епідеміологічних вимог.